Сьогодні проведемо експеримент і покажемо вас. Про що? Це продовження нашої серії «Мастила плюс кисень чи вибухне?». І ось тут питання. Вибухає з киснем. Питання головне, при якій температурі? Яка температура займання мастила, це в даному випадку індустріальна 20, в чистому кисні? Як будемо робити? В цю трубочку я зараз накапаю і капаю декілька крапель мастила. Декілька. 1, 2, 3. Все. Достатньо. Тепер Андрій починає гріти. Тут тепловізор. Костянтин буде говорити постійна температура яка. І про попереднє ми вже робили, чесно кажу. При 300 градусів масло починає випаровуватись і при подачі кисню, а оцим я киснем буду, киснем рижучим буду кисень піддавати сюди. Воно починає пих. Тобто самозаймання з легеньким таким вибухом. Давайте подивимось. А 250 вже такого не було. І тобто я роблю такий висновок, що при атмосферному тиску, тобто плюс 1 бар, в чистому кисні індустріальна олива самозаймається при температурі 300 градусів Цельсія. Давайте перевіримо це. Так чи ні? Починаємо гріти. Температуру. Яка температура на тепловізорі? Як буде 250-300, я почну піддувати сюди. Почну піддувати сюди чистого кисню. От сюди. Поки здесь атмосферне середовище. Можна отак. 300 градусів. 300 є вже, да? На тепловізорі. Зараз 230. Ага, ну це ж низько. А тут, от сюди. Да, сюди. О, перший вибух. Маленький, другий. О, третій, четвертий. Ось. І ось воно самозаймання там. Туди дивитись не можна, неправильно. Тобто, скільки температура? Яка була температура? Ось воно. Ось. 333. 330. 330. Ось. Ось воно. Воно випаровується і в кисні вибухає. Температура. Костя, температура. 313. Зараз подивимось. 250, коли опуститься, буде температура. А, вона сама від вибуху температура піднімається. Або масло закінчилось, олива. 290. 290. Ага. Нижня температура. Нас цікавить нижня температура. Температура. 275. 275. Ага, значить нижче, не 300. Нижче. Самозаймання, значить нижче. 270. Можливо, капнути масло, можливо. Так, капнуть одну крапельку масла. Одну, мастила. Опа, хорош. 250. 250. І ось дивіться, 250 вже не займається. Тобто можна зробити висновок. 250 мало, а 300 вже є самозаймання. Оливи індустріальна 20 в чистому технічному кисні. От я і дую. Все. Можна ще додати температуру і ще раз ми бахнемо. Трошечки. Значить 250 мало, а 300 самий раз. В цьому діапазоні. В цьому діапазоні. Дивіться, підігрівай. Вище. А, температура? 270. 270. Значить, точніше 270. 255. Дивіться, 255 вже нема. Все. 250 нема. І тоді запитання. А чому ж в редукторі буває, що спалахує кисень? Що таке кисень? До речі, вибачаюсь, я помилився. Кисень не може спалахнути. Кисень не може. Кисень лише може щось окислити. Тобто щось запалити, кисень.
Яким чином кисень запалює? А тоді, коли ви вентиль швидко відкриваєте, происходить як гідра, а тут пневмоудар, потім доходить до закритий, бо редуктор це ж закрита полость. В закриту полость доходить, зупиняється і відбувається стискання кисню, а через стискання завжди йде підйом температури. От якщо в цьому місці температура кисню, який стиснувся, піднялась вище 250 градусів Цельсія, і біля нього є щось таке, не знаю, там резина, якась крапелька мастила, вона може спалахнути, вона повинна тоді спалахнути. Ось так. І тому, а якщо не швидко відкривати, то температура не підійметься і загоряння не буде. Не плутайте переход енергії стискання в енергію теплову. І лише теплова енергія заставляє і розпочинає процес самозапалення. Процес горіння починається від температури, а тиск сприяє цьому, сприяє тиск підйому температури. Коли не сам по собі тиск, а коли тиск різко наростає. Різке наростання тиску супроводжується з підняттям температури. Зрозуміли? Дякую за увагу.